Вона пригортає до себе своїх дітей та молиться, аби російський снаряд не влучив в їхню оселю. Пані Наталя разом з чоловіком та 5 дітьми мешкають у селищі Степногірськ, що опинилось під постійним прицілом ворога. Щодня носять воду під свист снарядів, а надвечір затуляють вікна, аби ворожий дрон не помітив світла. В короне это моя старшая дочечка, которой 17 лет, которая навчается. Это моя Настюшенька. А вот, конечно, немножко от солнца повыгорали. Это Артем мой, вот этот парень, вот этот джигит. Пані Наталя показує сімейні фото, що зігрівають душу у складні часи. Розповідає, не встигли лише повісити світлини найменших – 7-річного Максима та 4-річної Софії. Во-первых, ста постарше, і Сонечка, вона не так пугається. А Максим, коли починає стріляти, він у мене одразу просипається і починає плакати. Мене спасає, це єдине, чим я успокаюся, це капля валеріанки, тому що себе потрібно. Как-то дети, мне нужно их успокаивать. А тем не менее, когда саму вот так вот телепает, я могу по полночи не спать. Я стараюсь вот это вот капельками немножко успокоиться. И жизнь продолжается. А куда деваться? Мы все сейчас, вся Украина наша сейчас борется с этой страшной ситуацией. Аби не замерзнути, у квартирі вмикають маленький обігрівач, а коли ворог перебиває електричну мережу, рятуються теплими ковдрами та зимовим одягом. Ми гріємося від електричества, ми кушати готуємо на електричестві, на все на електричестві. А я взагалі не знаю, що? Як готуєте? А он, балон у мене стоїть 10-літровий, заправим, якщо нету світу, підключаю. И готовлю. На сьомий поверх, а что делать? Куда нам деваться? Ну, как большие? Ну, у меня бетончики 10-литровые, да. Вот это вот наполняемся. Куда деваться? Никуда ж не денешься. Детям-то нужно и постирать, и кушать, приготовить. Сьогодні чи не вперше за 7 місяців малеча бавиться на дитячому майданчику. Наталя каже, не відпускає дітей, адже у будь-який момент починають сипатись гради. Не вдається нам вийти погуляти. Поначалу, коли весна була, там немножко как-то обстріли не такі часті були, ми гуляли. А потім, коли вже сильно почали нас бомбити, ми практично... Ну, виходимо, звісно, на перший етаж подихати свіжим повітрям, і тільки починаються обстріли, ми одразу піднімаємося додому. У нас, ну, який гараж красивий, горошок. Воно два рази в дім попало. Один раз попало в під'їзд, а другий раз в квартиру. Поки батько на роботі, 12-річний Артем – це старшого у родині. Іноді сиджу за уроками, вони мені мішають. Я встаю, посра кидаю, в угол веду. Окрім виховування молодших, Артем щодня допомагає мамі носити воду на 7-й поверх. Стояла бочка на стадіоні, набирали воду. А я отут, а мама була на стадіоні, набирали воду, я отут йду. І полетіло. А там сусіди несли воду, і як жахну там за углем. Я в під'їзді сиджу, а потім вони заходять. У нього одного рука, коротше, розірвала плечо. Одного нога в стопу залетіла осколок. Очень страшно, потому что часто попадали под обстрелы. Очень часто. Ну, а приходится носить. Виїхати з Степногірська, який опинився на лінії вогню, родині не вдалось. Немає фінансової можливості. Я взагалі сама з Херсонської області, але там окупірована і все. І тому чекаємо, коли буде перемога. Ми віримо в це. Вірить у перемогу і 14-річна Анастасія. Понад усе вона прагне стати відомим архітектором, аби почати відбудовувати Україну. Страшно. 14. Але є підтримка, є защита. Городниченко Артем. Буду вірити і сподіваюся, що скоро, зовсім скоро буде перемога. Альона Наталуха, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.